У Харкові 22-річна дівчина захворіла на ботулізм. Вона отруїлася в'яленою рибою. В тяжкому стані її доправили в лікарню. Дівчина зараз на апараті штучного дихання. Пацієнтці ввели сироватку від ботулізму. Препарат доправили зі столиці. Проти торгівців рибою відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних правил». Я нагадаю, в Україні вже зафіксовано 90 випадків захворювання на ботулізм. 9 хворих померли. Практически сразу была переведена на искусственную вентиляцию легких в связи с тем, что страдали функции внешнего дыхания. Сейчас состояние сохраняется тяжелое, стабильное, проводится искусственная вентиляция легких.